Я від Доня Дмитро. А з котрого року? З 32-го. Я і заповіт уже собі придумав, Ванецький. На вірш? Ну, на вірш, як умру. Кінці всього життя мого. Люди поспішаються мене рядом з дружиною. Рядом поховайте. Та на гробі, на могилі, пету хрест поставте. Та на згадку життя мого заповіт згадайте. Щоб ця земля пером була, пухом була, могила перинув. Землі створив, землі звернув, та землі поверну. Прийми, Боже, дух земне, тіло моє, а ти, Боже, духа, чистилище для очищення мою грішну душу. То тебе раді задзвонити, щоб ангели вчули, душі моєї в чистилище двері відчинили. Йди, душе, та спокутуй, щоб чистою стала, зійшла, взяла своє моє тіло, оправиці стала. Прости, Боже, гріхи мої, яких ти прощаєш, яким ти всім прощаєш, загробного стійнього життя оживляєш. Буду тобі, мій Господи, повіки служити, та з тобою, царством твоїм, повіки жити. Ой, ну так написано, так би.